Вже 3 роки освітньо-аналітичний центр розвитку громад допомагає місцевим органам влади ефективно надавати високоякісні послуги жителям та впроваджувати сучасні технології в управлінні на місцях. За останній рік представники організації успішно реалізували 6 проєктів, тому розповідають, пишатися є чим. Оскільки Тернопіль – перше місто обласного значення, який став громадою, ми вирішили на Тернополі протестувати такий варіант в ігровій формі, навчити людей, щоб вони більше дізналися, що таке об'єднана громада, які населені пункти до неї входять, які інструменти участі є, які електронні сервіси, і в ігровій формі дізнатися, власне, більше про громаду. Ще одним проєктом, який реалізували цьогоріч, є децентралізація в дії – підтримка розробки дорожніх карт для місцевих громад. Цей проєкт мав за мету допомогти 5 об'єднаним територіальним громадам Тернопільської області. А власне, ми проводили аналіз їхніх стратегій і напрацьовували конкретні рекомендації щодо їхнього удосконалення. Спільними зусиллями разом з працівниками рад, громадськими активістами і бізнесменами ми навчали громаду, як комунікувати в цій сфері, як правильно говорити з бізнесом, як домовлятися з інвесторами. Цього року також продовжили роботу над проєктами «Школа молодіжних громад» та «Школа локальної демократії», а ще налагодили співпрацю ОТГ області з громадами Естонії. Найунікальнішим проєктом року представники центру вважають менеджмент 24/7. Ми організували такий масштабний проєкт. Чому масштабний? Тому що за 20 днів в нон-стоп режимі ми організували 5 семінарів для 250 представників культурного напрямку зі всієї України. Чим також він унікальний? Тим, що до нас приїхала абсолютно різна аудиторія. Там директори музичних шкіл, начальники там будинків культури, як в селищах, так і в містах. Навіть були представники з Міністерства культури України. Вдосконалювати та створювати нові проєкти у центрі розвитку громад планують і в наступному році.